В Острозькій академії написали радіодиктант національної єдності. Беззахисні під час великої біди тепер щосили намагаються бути фортецею. 9 листопада студенти, викладачі, представники адміністрації і ректор Острозької академії приєдналися до написання радіодиктанту національної єдності 2022. Ректор Острозької академії Ігор Пасічник виступив із привітанням і побажав успіхів у написанні диктанту. Я зараз подумав, наскільки багато страждань наша українська мова. Це парадокс, що в частині нашого суспільства треба було, щоб були такі потрясіння, як революція, як Майдан, для того, щоб частина з них опам'яталася і почали говорити державною українською мовою. Шануємо нашу мову. Плекаймо нашу і успішно давайте будемо писати наш український диктант. Святом, дякую. Віталій Максимчук, кандидат філологічних наук, привітав усіх учасників зі святом. Сьогодні, День української писемності та мови, ми вшановуємо нашу наймогутнішу зброю – українську мову. Враженнями від написання диктанту поділилися студентки першого курсу. Це особливе свято для нас, адже окупанти намагаються відібрати не тільки наші території, загарбати їх, але і нашу культуру, нашу мову, знищити це все. А ми, українці, маємо нести це, прославляти, не забувати, вдосконалювати свою українську мову. І, як казала Ліна Костенка, те, що нації помирають не від інфарктів, а спершу у них відбирає мову, і те, що мову ми маємо боронити не менше, аніж свої кордони. А вони билися за право вижити і зберегти в собі свій дім. Я вирішила долучитися до всеукраїнського диктанту національної єдності, тому що зараз, як ніколи, важливо проявляти свою небайдужість та згуртованість. Крім того, воювати на мовному фронті так само важливо, як і на полі бою. Написавши диктант, усі охочі можуть надіслати його на перевірку. Час для надсилання готового тексту – астрономічна доба. До слова, цьогоріч авторкою тексту є українська письменниця і режисерка, членкиня українського ПЕНу Ірина Цілик. А читала радіодиктант народна артистка, герой України Ада Роговцева. Радіодиктант, хто він у нас є, обов'язково